На кадрах автодорога державного значення Житомир-Чернівці. Кілька відрізків шляху, що на території нашої області нині напівзакриті. Там активно працює техніка і стелить новий асфальт. Час від часу виникають затори, утім водії не нарікають. Кажуть, дороги в Україні вже давно потребують ремонту. Тож нарешті їх узялися доводити до ладу. У порівнянні з минулими роками, додають, зміни очевидні. Їх роблять. Оце саме Олана, мабуть. Що ні? Да, дороги змінилися, що їх роблять, так. Да. За 20 років так не змінилося, як за останні там 2-3. На краще? Ну, звичайно. А ви з Хмельниччини? Да. Часто в області їдете? Часто. Взагалі в області, от наскільки прогресивно вони змінюються? Ну, супер, робиться. Мені дуже подобається. Чуть-чуть є. На лучше, на лучше. Як? Ну, дасть Бог, може, будуть в Україні дороги хороші. На облаштування цієї дороги цьогоріч держава виділила 1 мільярд гривень. Відремонтувати мають більше 4 кілометрів шляху поблизу Дунаївців та частину біля Кам'янця-Подільського, так званий Тещин язик. Причому зробити це якісно, спочатку відновити основу покриття, а вже тоді стелити асфальтне полотно. Основна проблема наших автошляхів по всій Україні, не тільки Хмельниччини, це відсутність основи. А от цим стабілізацією, цією холодною регенерацією, ми стабілізуємо основу. Ми робимо фундамент для дороги, як фундамент для будинку, так і фундамент для дороги. І вона буде, потім в подальшому буде служити довше, і ми міняємо частково основу. Раніше на такі масштабні роботи просто не вистачало коштів. Після створення взимку 2018-го державного дорожнього фонду фінансування нарешті з'явилося. А відтак можливість реанімувати автошляхи спочатку державного, а згодом і місцевого значення. Потрібно віддати належне, що прем'єр-міністр Гройсман Володимир Борисович, якого саме була ініціатива створити дорожній фонд, і коли була ця ініціатива, я задоволенням виступив автором даного законопроекту про створення дорожнього фонду, де сьогодні за допомогою даного механізму вдається більше закумулювати грошей на місцях для виконання дорожніх робіт. Значна частина робіт на ділянках автошляху Н-03 вже виконана. Поблизу Дунаївців підрядник ШБУ номер 56 нині укладає асфальтобетон. Я задоволений темпами роботи на Хмельниччині. Робота відбувається швидко. На наступному тижні сюди приїдуть представники нашого державного підприємства «Контроль якості», які проведуть відповідні заміри на всіх ділянках дорог, де ремонтується. Я впевнений, що підрядник має показати якість. Завершити ремонт ділянок на автошляху Н-03 дорожники мають до кінця вересня. Були не дуже сприятливі погодні умови, ми про це знаємо. Деякі графіки трошки були зміщені, але я дуже надіюсь і впевнений, що ті підрядники, ми постійно проводимо з ними роботу і зустрічі, що дасть Бог погоду, і вони нагонять саме ті темпи, і ми війдемо знову в графік і виконаємо всі зобов'язання, які перед нами сьогодні стоять. Вікторія Спринчак, Роман Судаков. Головні новини Хмельниччини.